Вуличні дебати, сімейний квест, безкоштовні майстер-класи і все про екологію. Їх організують Вінницька міська рада, благодійний фонд «Подільська громада», скаутська організація «Пласт». Акція «Зробимо Вінницю чистою» розпочнеться 17 квітня о 15 годині дійством «Вибір за тобою» у сквері Козицького. Закінчиться 20 квітня прибиранням Центрального парку імені Горького. Впродовж 4 днів для вінничан у сквері Козицького з 3 години дня працюватимуть екомайданчики, а увечері можна буде переглянути тематичні ролики та фільми. Ініціатива «Зробимо Україну чистою» позиціонує себе в першу чергу як громадська ініціатива, яка переобладнує мозок, скажімо так. Вона показує людям, що потрібно робити, що не потрібно робити. Вона вказує на прорихи, на ті проблеми, які є в суспільстві. Тобто вона спонукає людей задумуватись і таким чином покращувати і переобладнувати життя навколо себе.